На околицях та на подвір'ї Свято-Миколаївського жіночого монастиря яблуку ніде впасти. Вірники з усіх куточків України прийшли відсвяткувати Успіння Пресвятої Богородиці. Серед них чимало молоді. Сьогодні велике свято. Помолитися, побути в церкві. За традицією, хоча я вже 3 роки навчаюся в Києві, я постійно приїжджаю додому, щоб прийти в цей прекрасний храм, в монастир, помолитися за здоров'я батьків, в першу чергу, за нас. І, ну, якби зараз таке становище на Україні, і також помолитися за Україну, щоб був мир. Свята Марія – так колоритно називають Успіння Пресвятої Богородиці Мукачівці. Традиційно святкувати на Чернечій горі починають ще з ночі. Бо мамка Божа так любить своїх дітей, як і рідна мама. У мене особисто вона дуже важлива. Тому прийшла подякувати матері Божу, що я ще ходжу, живу і радію в цьому житті. Помолитися на Пречиста Богородиця. Хотілося б, прийшлися. На святкове богослужіння зібралося чимало священнослужителів. Ми зібралися у цю святу обитель на Чернечу гору для того, щоб в місті з нашим владиком, високопресвященнішим архієпископом Феодором, відсвяткувати це свято, де багато священників зібралося, багато мирян, для того, щоб прославити Царицю Небесну, Успіння, в честь празднику Успіння Пресвятої Богородиці. Як будь-яке свято, Успіння Богородиці не обійшлося без ярмарку. Після літургії кожна родина повертається додому не з порожніми руками. Програма «Мінімум для малечі» – солодощі. Найбільш затребувані на Святу Марію смаколики – пряники, які тутешні називають пацірки. Пацірки, як Мукачі пацірки кажуть. Це традиція. Вона ще йде з 50-60 років. Хто знає, з яких років. А з теста. Там яйцо, мука. Воно таке, як пряничок, з молочком, з чаєм. Кому як більше подобається, кому як удобніше.